затримали за 20 метрів від держрубежу. Прикордонники виявили порушників, які хотіли потрапити до Румунії, минаючи пункти пропуску. Про планування незаконного перетину держрубежу охоронці кордону дізналися завчасно. Організатор з 4 мешканцями Чернівецької області та міста Києва мали дістатись до лінії розмежування на автівці, за допомогою інструменту пошкодити інженерні загородження та потрапити до сусідньої країни. За це організатору мали сплатити по 7 тисяч доларів США. Втім, прикордонники завадили незаконному перетину кордону. На правопорушників склали матеріали адмінпровадження.